провести вечір без світла – майже традиція для мешканців цієї дев'ятиповерхівки на Дніпровській набережній 5А. Часто електроенергії не буває по півдоби. Ліфти від перебоїв з напругою майже ніколи не працюють. 30 листопада 80-літня Марія Микитівна вийшла на годинку подихати свіжим повітрям. Коли повернулася у квартиру, згадує пенсіонерка, перелякалася. Прийшла з вулиці, роздіваюсь, слышу, щось гудіє, таке не гудіє, що я включаю світ. У мене лампа, стекла полетіли. За лічені хвилини Марія Микитівна позбулася майже усієї нажитої побутової техніки. Згоріли телевізор, радіоприймач, телефон та лічильник електроенергії. Старенька від переляку подумала, що от-от вибухне будинок. Я вже давай одягатися, свій паспорт в карман, щоб вийти на вулицю. Все не горить в коридорі, все погасло, не працює ліфт. Відколи почалися перебої з електроенергією, мешканці будинку почали скаржитися на проблему до служби допомоги мера Кияна. Працівники кол-центру штурмували райадміністрацію з вимогою допомогти людям. Районні чиновники надсилали відписки, що все зроблено. Так було, доки про цю ситуацію не дізналася голова Дніпровської райради Оксана Мисовська. Марії Микитівні пані Мисовська купила новий телевізор. Я почула від служби 051, що у вас згорів телевізор, тому вирішила так допомогти, але я зараз рекомендую так, що давайте, напевно, поки не буде налагоджена система електропостачання, щоб новий телевізор ми поки не підключаємо. Електропостачання у будинку, запевнила нас Оксана Мисовська, буде нормалізовано протягом 2 тижнів. Каже, так їй особисто пообіцяли в «Київенерго». По цьому будинку, бо тут виявляється найбільш така аварійна ситуація, тут практично не існує світла в під'їздах ввечері, відімкнені ліфти стоять саме через те, що немає нормальної розводки електрики, електропостачання до цих систем, що це буде усунуто в найближчі 2 тижні. Марія Микитівна має новий телевізор. У людей, сподіваємося, не буде перебоїв з електропостачанням, а ми тепер знаємо, кому потрібно повідомляти про проблеми у районі. На каналі «Київ».